Вистріл був внезапний. Людина навіть не ожидала, тому що зразу його збило з цього. І він, пройшовши ще два кроки, і пішов там, де бачите, остання ця. Я зразу звернувся в швидку допомогу, щоб вони приїхали. Ну, так як чуйне руководство нашої медицини на чолі з нашими керівниками, вони приїхали через 40 хвилин. Навіть вони не доїхали. Людина слова. Він такого не було в нього, що він сказав і не зробив. Він якщо сказав, то і робить. Взагалі, якщо сказати так відверто, він ніколи не мав, щоб друзів в нього не було. Він з дружиною вранці завжди виходив і приїжджав з дружиною додому. Щоб так він десь гуляв, то таких побочних явищ не було зовсім. У них друзів так, щоб додому заходили, немає. Вони навіть день народження святкували десь в барі. Не було все спокійно. Були здійснені ряд перевірок торгівельної мережі. Можна сказати, що, так м'яко кажучи, майже кожен третій суб'єкт підприємницької діяльності із перевірених, які ми перевірили, були встановлені порушення і правил торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами. І також були непоодинокі випадки торгівлі без наявності ліцензії. На ринку алкоголю тютюну, як ви знаєте, зараз ринок алкоголю переповнений фальсифікованою, контрабандною, контрафактною продукцією, яка дійсно завдає великої шкоди, перш за все, громадянам, які споживають цю продукцію. І, звичайно, йде великий відтік коштів з державного бюджету. Школа назавжди залишиться у нашому серці, і ми ніколи не забудемо до неї дороги. Будемо пам'ятати наших вчителів, які дуже багато для нас зробили, хоча терпіли наші погані витівки, але все рівно вони були дуже добрими для нас. Це мій перший випуск, найдорожчий, найулюбленіший, найближчий до серця, і тому ці всі діти, які сьогодні стають на самостійну стежину, вони будуть надовго жити в моєму серці. Так і будемо жебрачити. Що за 300 гривень? Можна квартиру купити? Їсти можна, жити можна? І гроші найперше заробітну плату віддавала для держави. Що треба було, я платила. А як воно повинно бути, я не знаю. Я привикла так жити, що плачу. Біда те, що немає нічого хорошого і ніколи не буде. Це пов'язано із мінімальною заробітною платою, підвищенням ціни на електроенергію, паливно-мастильні матеріали і інші матеріали. Значить, в ковід тепло піднялися тарифи майже в два рази, будемо говорити. Це теж пов'язано із ціноутворенням енергоносіїв. Уже починається будівництво. Коли буде відповідь, коли буде це все узаконено, коли покажуть наші підписи, наші дозвіл на дане будівництво. Дозволи є, але дозволи робляться тоді, коли буде наші дозволи, наші підписи і погодження з нами на дане будівництво. Таких підписів, таких погоджень в природі не існує. Вікна на углі, повністю з першого по дев'ятий етаж в одну сторону вікна, і далі в другу сторону теж вікна. Вся сауна буде нам, і запахи, і температура. На п'ятий етаж нам зимою не було вже температури навіть. Вода, то погано буде поступати, якщо построїти сауну. Ми тут благоустроювали, сажали вишні, сажали буски, землю таскали, траву таскали. Все це знищили вони. На протязі цього місяця. Закони я не порушую. У мене всі дозволи, дозвіл на земельні роботи, дозвіл на будівельні роботи. Кожна підпис зібрана і все є. Проєкт, все узаконено. Тобто вам дали дозвіл будувати між будинком 129 і... Частково між будинком, прохід залишається в перспективі і вихід на Соборності. Чіткого прописано в законі, що необхідно, підпису ніде немає. А з іншої сторони у нас є роз'яснення Держбуду. Було опубліковано третій місяць 2005 року, згідно якого написано, що, скажімо, зараз я зачитаю, органи влади мають право вирішувати питання про зміну використання прибудинкових територій, мається на увазі, в тому числі розміщення нового будівництва з додержанням вимог законодавства та державних будівельних норм. Одержання згоди на це мешканців мікрорайону не передбачено.
Якщо порівняти кількість те, що люди будують, те, що ми видаємо, відсотків 10 є самовільного будівництва. В основному це в нас йде індивідуальний сектор, там взагалі у нас така тенденція, вона вже майже 20 років спостерігається відносно самовільного будівництва. Генеральним планом не передбачено таких добудовок і так далі, це така глобальна концепція. А добудова – це є, розумієте, це якби вже якийсь свого роду такий рудимент тої справи до того будівництва. Бо будинок є завжди закінчено архітектурною спорудою. І щось його до нього ліпити, воно завжди воно, як кажуть, не завжди воно вписується. І тільки автор проєкту, який проєктував будинок, має право змінити ідею цього проєкту. Ну, я думаю, що все буде добре. Перш за все, гарна погода. А по-друге, останні зустрічі з учнями, з вчителями. Лише позитивні емоції в мене. Ну, так, дуже переживаю, дуже. За зачіску не переживаю, тому що знаю, що вона на вищому рівні, а от за наряд, як все буде пасувати, я навіть не знаю. Очікую позитивні емоції, щоб все в мене було добре, щоб, як сказала моя однокласниця, щоб все хороше було, щоб погода була. Я склала тести, я буду поступати на 2 факультети в наш Волинський державний університет. Надіюсь, що пройду на державне. Ну, звичайно, вчитися і далі. Тести склала дійсно добре і визначилася своєю майбутньою професією. В різні вузи буду поступати. І в основному пробую на юриста, але як складеться, так і буде. Ви знаєте, мене не питайте, бо я в політики не вникаю і не хочу вникати в нинішню політику, тому що одні злодюги, бандюги, там все. Я їм не вірю нікому. Подбати про народ, не про себе, не про своє благо, а про благо народу, про благо нашого майбутнього, наших діток, наших внуків. Уточнити деякі положення про те, чим повинен займатися президент, чим прем'єр, чим парламент. Точно, чітко, ясно і понятно. Якщо буде так зроблено, то тоді кожен буде знати, що йому робити, і не буде посилати пальцем один на другого. Змінювати на користь людей більш закони, щоб були гуманнішими по відношенню до простого народу. Буде святкувати День молоді на Конституції. Ну, у мене завтра є плани також. А в понеділок? В понеділок будемо відходити від Дня молоді. У мене 3 дітей. Мені дуже важко. Я зверталась до влади, ніхто нас не чує. І я на даний час хворію, я не маю за що полікуватись. Нам тиждень назад дали тільки за лютий. Булку там взагалі за копійки приймають. А купляєш по 8, по 10 гривень в магазині пачечка. То що ж вона розведена водою? Там нічого пити не можна. Бутилка води? Коштує 2 рази дорожче мінералки, літр. І через те я прилучилася сюди сьогодні. Скільки заборгувала вам за молоко? Більше 300 гривень. А це для мене кошти, тому що в мене пенсія не дотягує до 1000. Зараз нема ні цих ні грошей, якось крутиться, і за молоко не платять, інфляція з'їдає, ті таблетки дорожче і ще більше. І доїльного апарата ніяк не можна вибити. Скільки? Вже 2 заяви написав. Не знаю, характеристика його хороша, все як має бути. Ну так вийшло. Ото шутки. Ну з хлопцями десь жартував, я не знаю, з ким він там жартував. Ну що, переживаю, що думати. Трудящий, вчиться на середньому рівні. Але це не означає, що він дуже і дуже якийсь рецидивіст. Хлопець добрий. І послушний, і трудяга. Ви будь-кого у селі про його запитайте, вам скажуть, трудяга. Сам посадив плантацію малини, вирощує. Підтолкнули, що візьми і скажи ти так, що його телефон. Він хлопець сам жартував, чи з ним ще хтось? Мені якось дивно, що він сам взяв собі придумав зателефонувати. Ну, при спілкуванні з ними, тому що спілкувалися з ним безпосередньо з батьками, викладачі були, іншої інформації не отримали. Добрі хлопці, теж добрі. Нічого не скажу, добрі. Роботящі дітки від Бога. О, і перехрещуся. Роботящі дітки. І роблять, і все. Нічого не скажу погано. І на цього хлопчину нічого не скажу. І вони пожартували. Вони, я вам скажу, що вони не повірили, що то таке є. Що то в телевізорі показують.
Цей будинок був куплений благодійною організацією для створення будинку для дітей-сиріт, так як дітей позбавлених батьківської опіки. Спочатку вагались, бо трошки не було ще підготовлено, але так люди звернулися. Першу сім'ю ми прийняли, чоловік, дружина, троє дітей. І так зверталися знайомі по мірі можливості, готовляли кімнати. І поселялися. На сьогоднішній день 5 сімей живе, 11 дорослих і 26 дітей. Сьогодні Міжнародний день рибальства, а це чудова нагода зловити ось таку, ні, навіть ось таку рибину. Постійно рибачу, є вільний час завжди на рибалці. Насправді тут є щука, окунь, галавль, жерех, тобто є досить багато видів риб, які можна зловити. Головне, що вміти ловити і мати на що ловити. Головне – процес в рибалці. Ну, хто кого, або я рибу, або вона мене візьме. Щука – сама любима риба, тому що її треба знайти, її треба зловити і з нею поборотися, щоб її зловити. Це саме цікаве, як на мене, рибалка на щуку. Ну, найбільше, поки що в мене 3 кілограми щука, тобто більших трофеїв в мене ще не було, але ще булося. Найбільша моя риба – це кілограм, це був простий дзеркальний карп. Я його зловив в селі Острожець, Рівненська область, Млинівський район. Там дуже добрий ставок, там є і глибина, і мілина. Рибальством я займаюся всі чесно, то вже якби 25 років. Ну, найбільшу рибу я зловив 8,5 кілограм. Що це було? Ця щука була така крупна. Ну. Ну, дійсно було її тяжко тягнути, але допомогли мені люди, як би сказати. Рибальство є в крові, так скажемо. Кому не дано, той не хоче ловити, а хто хоче ловити, той розуміє, бо це є відпочинок. Відпочиваємо душею, ось тут спокій, природа, пташечки співають, а ще коли рибка клює, то це взагалі прекрасно. Вітаю всіх рибаків з нашим святом, бажаю ні хвоста, ні чешуї. І гарного улову вам всім, рибаки. Вітаю всіх з Днем рибальства. Рибаків, щоб ловили в цей день завжди велику рибу, а не мальків якихось тягали. Розглянути питання, її заяву і дати дозвіл на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 1000 квадратних метрів по цій же вулиці, ця сама земельна ділянка, бо ось тут є план-схема однакова. Для будівництва обслуговування житлового будинку господарських споруд територіальній громаді міста в особі Ковельської міської ради з метою формування як об'єкта цивільних прав. Тобто нижче, де вирішила міська рада, жодним словом немає прописано, що ця земельна ділянка навіть в майбутньому, якщо вона пройде якісь процедури, буде надана саме мамі. Ми це закруглення проводимо вже більше 2 місяців. Тобто відтестували цю програму і, в принципі, абсолютно готові до цієї постанови, до того, щоб саме так діяти. Все абсолютно автоматично. Жодних дій додаткових зі сторони касира чи зі сторони клієнта не потрібно для цього. Програма автоматично округлює чеки, де є дрібні копійки, округлює до 10, тобто до 10, 20, 30 копійок. Абсолютно правильно, тому що яке заокруглення цін може йти, наприклад, при ваговому товарі. В будь-якому випадку, якщо товар ваговий, будуть вилазити ці маленькі копійочки і ціну так не заокруглиш. Тільки при розрахунку на касі. Скажу відверто, добре, дуже добре. Чому? Відсутність розмінної монети, брак дрібної монети – це, напевно, загальна проблема будь-якого магазину, абсолютно будь-якого. І коли це питання знімається, знімаються якісь можливі негативи від клієнтів. Від клієнтів полегшується розрахунок. Скажу більше того, що ми, наприклад, досі проводили заокруглення і досі проводимо на користь клієнта. Завжди на користь клієнта. Тобто, згідно постанови, до 5 копійок заокруглюється в меншу сторону, від 5 копійок заокруглюється в більшу сторону. Ріст електроенергії. Ну, електроенергія в нас в порівнянні з існуючим тарифом зросла на 17,3%. І саме основна, як завжди, це електроенергія і заробітна плата. Заробітна плата було під підняття в тарифі 2 рази. Був в тарифі діючому закладений
для розрахунку взята прожитковий мінімум 1762, на сьогоднішній день 1981. Відповідно, ріст фонду оплати праці основних працівників був саме 23,5%. На даний момент уже тривають переговорні процедури, формується робоча група з осіб, які будуть залучені, впорядковуються моменти щодо підписання відповідних документів з метою залучення таких працівників. Що стосується правоохоронних органів, то за прикладом, наприклад, міста Києва, правоохоронні органи, такі як патрульна поліція, національна поліція, СБУ, будуть мати свої відеовікна, в яких вони зможуть продивлятися камери в режимі реального часу. За прикладом Києва та Одеси, в разі, якщо буде вчинюватися якийсь безпосередньо злочин на території міста Луцька, інформацію про надання таких відповідних дій буде надавати місто через згенерований електронний документообіг, щоб це швидше присвоювати, і, наприклад, проміжок часу чи відео з конкретного моменту буде надаватися у зв'язку з вчиненням відповідного правопорушення чи кримінального, відкриття кримінальної справи чи провадження. Є такі місця, де потрібно. От, наприклад, в вечірній час, коли вже смеркає, коли вже темніє, десь отут в таких вуличках вузеньких, де кримінал, а то от такі бувають випадки, що то йде хлопець, нападають малолітки, копають, б'ють ногами і все. В принципі, Луцьк є дуже безпечним містом. Хто би там не говорив, є певні райони, є певні люди, зараз із засиллям тих же самих педофілів по всій Україні. Я думаю, що це варто робити. Звичайно, що варто, тому що в тому ж самому Китаї там камери є всюди і слідкують за всіма. В Європі так само дуже багато де. І нічого поганого в тому, що контролювання буде ситуації. Ті люди, які там чесні, законослухняні, їм боятися, їм нема чого боятися. Мені подобається. Так? Да. Люди нормальні, адекватні, приходять, міряють, платять і виходять. Буває, звісно, що, наприклад, сьогодні ми до 12 фактично всі, крім тих, хто овощами, то ми не торгували, але виходять робітники. Ми приїхали з Луцька, торгували маленькою птицею. Були покупці взагалі? Покупці були, не скажу, не буду гнівити Бога, були. Покупці ходили, їдуть сюди, трудно їдуть, але їдуть. Ми забезпечили і зараз додатково ще працюємо над транспортом, над тим, щоб туди йшов транспорт. Щоб людям як з Луцька, так і з прилеглих сіл, з прилеглих ОТГ було зручно добиратися на новий ринок. Зараз за моєю спиною ви бачите чимало вуликів. Усі вони досить цікаві і незвичні. Господар тутешнього обійстя називає їх експонатами. Адже ми завітали у музей бджільництва, єдиний на всю Волинь. Ми взяли цього приміщення, то був колишній клуб закритий, ніхто не міниться, його вже не працював. Обробили його кругом і стали всі звозити експонати, хто що має. І все сюди возимо. Ото найстаріший вулик, що є, я вважаю. Тут є, можна вибрати. Сюдою виймали, мед вирізали, і ви бачите, закривалася кришечка, і от бджілки залетали сюдою, і так вони тут працювали. Це один з найдавніших? Вони всі, бачите, і ставилося таке рамочку. Хрестик ставився, і вони будували, от дивіться, бачите, яка вущина кругом, в ньому построєна. Вулик Шафа, колишній перший вулик, який колись там Іван Прокопович робив. Тут бачите, як він тільки то рамочка та все. Він колись в мене працював, цей вулик. От дивіться, тонка доска, не треба там 50, і не треба нічого. І вони зимують ці бджілки і не пропадають. Нашим бджілкам треба саме головне, що здоров'я тих людей, і щоб було сухо, не було вологи, і було що їсти на сьогоднішній день. Все.
більш нічого. Бджоли холоду не бояться, бджоли бояться сирості. Замітили тут, бачите, дуже багато маленьких вуликів. Так. Це є нуклеуси, це вулики, які займаються, я займаюся виведенням маток. Тут корма є, тут все є. Ви дивіться, скільки тут є і мед. О, дивіться, бачите, о. І отут є матка, зараз глянемо, де ж вона є, ходить. О, от вона бігає, бачите, яка? Ага. Оце його. От. Ну, тут теж, вони вже от, бачите, розпліт поклала, вже треба теж мені їх підселити. Якщо є взятка в природі, вони зараз не мають часу з вами займатися. Хіба що може вжалити якась нечаяна. Ну що, летить, і десь ви її притиснули і вжалила бджілку. Так, а так вони не мають коли. Ну, паршива погода, тоді, звісно, треба насаджувати ситку. Я кажу, треба уважати. Якщо пасічник насадив ситочку, значить він вважає бджоли. Бо вони є старші, як я. Що це таке, для чого це? Ну, це видно бджоли, як ще спокон віку. Горіли ліси, вони були в цьому. І видно, вони бояться того диму. Ну, так кажуть. І я думаю, що теж воно від диму. Це показується, що до їх хтось прийшов. Попередити трошки за тиждень людей. Є сайти, де попереджали. Ви знаєте, дуже мало публічності в роботі нашої міськради. Не махайте руками. Та, говорю, як є. Слухайте. Я дуже активно дивлюся за цим всім. Знаю, хто різав. Куди різав, не буду казати, не знаю. Ну то, що різали по чорному. Цієї весни дивлюся, знов ріжуть. Ні, дивлюся, ріжуть нормальні дуби, рівні. Ну кривий би я стерпіла. Кажуть, це кронування. Ви мені поясніть, як зрізати дуба повністю, осталася одна рівна деревина, стовп. А крони я не бачу там. Ми, громада, не наполягали на такому об'єднанні реконструюванні парку. Для нас було важливо просто гарний благоустрій. Щось доповнення, щось відновлення, щось новеньке добавити. Без комплексного проведення таких робіт ми не отримаємо нового обличчя парку. Але якщо є, да, представники влади, то повинні розуміти, що ківерчани воліють більше бачити його первинне обличчя парку. Як ви кажете, що там тільки дуби, тільки липи, то саме це є для ківерчан важливим. Ми живемо не самі. Ми живемо в екосистемі. Ми не можемо так знищити. Ми будуємо взагалі нову країну. Все, хватить дивитися на те, що було колись там і прочі. Якщо необхідно буде, я, це моя думка, мені ж хочуть дуби різати. Якщо необхідно для дітей зробити цей майданчик і потрібно спиляти три дуба, то треба спиляти три дуба. Її шкода пиляти. Трьома не обійдеться. Тут, я просто пояснюю. Всі майданчики були враховані. Тут три, сцена 10. Ну. Немає сцена, нічого не передбачено до вироку. Якщо буде такі, я хочу, щоб мої діти приходили в парк і казали, тато, я хочу на скейті покататися. Тато хоче на роліках покататися. Я скажу, ні, бо там був дуб, і там дуб, тобі не зробили ту площадку, бо там не можна. В бюджеті немає таких коштів на отримання такої посади. З огляду на таку величезну реконструкцію, такі великі капіталовкладення, ми передбачили такі речі в нашому бюджеті на сьогоднішній день, щоб робити такі масові реконструкції. Його потрібно глядіти. Мені це подобається. Ну, мені багато що подобається. Цей об'єкт, то нам доведеться передбачити таку людину. Попередню суму озвучували, скільки це може коштувати? А не може ніхто озвучити, бо ми от сьогодні при вас лише визначили, що будемо робити в цьому парку. То ви уявлення навіть не маєте, скільки потрібно коштів? Ну, а скільки? Ну так, на пальцях, можливо, там 8-10 мільйонів буде коштувати там весь парк, всі роботи по парку. Скільки коштувала сама розробка цього проекту? Це я не знаю, це, ну, справді, я не знаю. Як не знаєте? Ви перший заступник голови. Ну, я розумію, я не платив кошти. Вам вже заплатили хіба кошти? Ні. Бачите? А скільки ще треба буде заплатити? Скільки ви хочете? 500 гривень? Біля 32 тисяч. 31, грубо, 600.